Вартові порядку і борці за чистоту, охоронці затишку і суспільного комфорту. Працівники комунальної сфери відзначають своє професійне свято. Комунальники з року в рік змінюють на краще загальний вигляд нашого Кременчука. Він стає чистішим, доглянутим, впорядкованим, освітленим та квітучим. Сьогодні в міському палаці культури їм дякували за нелегку працю. Це дуже знакова подія для людей, які кожен день працюють. Дуже важкою працею. Відкрию маленький секрет. В цьому році буде підвищення заробітної плати для працівників комунальних підприємств. Святом вас, з професійним святом і всього вам найкращого і найдоброго. Завдяки праці робітникам комунальної сфери в оселі кременчужан потрапляють тепло і вода, газ та світло, гарнішують і розквітають вулиці, парки та сквери. Шановні колеги, вітаю вас, невтомні працівники житлово-комунальної галузі. Ніхто, крім комунальників, не зможе причепурити наше місто, не зможе зробити його освітленим, привабливим, комфортним і благоустроєним. Наше сьогоднішнє життя важко уявити без стабільної цілодобової роботи цих багатофункціональних служб. Я працюю на КТП 1628, завідуючи їдальні. Працюю вже 6 років. Вона складна, цікава, постійно щось нове. Має розвиток на цьому підприємстві. Дуже гарний у нас директор Шиян Сергій Олексійович, який дуже гарний, організовує свою роботу і допомагає нам, а ми йому допомагаємо в цій роботі. Комунальне підприємство КП «Благоустрій Кременчука», інженер-проєктувальник і працює вже більше 7 років. По-перше, моя робота творча, і по-друге, ми приносимо людям красу. Ми створюємо, ми озеленяємо наше місто і також прибавляємо різних барвів кожного року до нашого міста. Я хочу побажати моїм колегам, в першу чергу, міцного здоров'я, міцного терпіння і, звичайно, гарної зарплатні. Дякуючи комунальникам, око милують квітучі клумби, красиві міські парки, сквери і чисті вулиці. Спасибі за те, що ви є, спасибі, що ви працюєте, спасибі, що ви так тримаєте місто, що за нього радієш і гордишся тим, що ти живеш в такому прекрасному місці. Упевнені, що зусилля робітників комунальної сфери і надалі сприятимуть зростанню комфортності життя кременчужан, розширення асортименту послуг та наближення їх якості до міжнародних стандартів. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.